Сьогодні, 2 березня, в одному із будинків у мікрорайоні «Дружба» патрульні поліцейські Тернополя виявили чоловіка, який гнав вдома самогон. Сьогодні поступили виклик на лінію 102 про те, що в мікрорайоні «Дружба» може чоловік здійснювати продаж або зберігання спирту. Екіпаж прибув за вказаною адресою, виявили, що в чоловіка дійсно є елементи схожі для вироблення самогону. Чоловік признався, що дійсно він її виготовляє, тримає в себе. 4 діжки було самогону, як попередньо, як він сам назвав, що це був самогон. По зовнішніх ознаках також патрульні встановили, що це дійсно був самогон. У чоловіка вдома поліцейські знайшли апарат для самогоноваріння та прозору рідину зі специфічним запахом самогону. За словами затриманого, алкоголь він не продає, а виготовляє лише для власного споживання. Екіпажем патрульної поліції було відібрано пояснення і складено даного громадянина постанову з винесенням суми штрафу від 3 до 10 неоподаткованих мінімумів. Санкція статті 176 Кодексу України про адміністративне правопорушення передбачає.